В Одесі 20-та година, в ефірі 7-го каналу «Новини». В студії працює Ігор Буренко. Вітаю вас, і ми підбиваємо інформаційні підсумки четверга. Облили окропом з відра просто на вулиці. Йдеться про конфлікт між мешканцями будинків номер 17 та 17/3 на вулиці Успенській. Останні вже два дні намагаються провести воду у своє окреме об'єднання співвласників багатоквартирного будинку. Одесити, що живуть навпроти, ще з 14-го виступають проти сусідів, кажуть, нібито ці заважають їм будівництвом. Втім, за словами другої сторони, їм так і не пояснили, чому сусіди проти підключення. Я вынуждена была спуститься в этот вырытый колодец для того, чтобы ремонтные работы были приостановлены, потому что рабочие продолжали их, несмотря на требования об их прекращении. Однако собственница дома Гробова в отношении Мира совершила еще и хулиганские действия, вылив меня на холоде 3 ведра горячей воды со стволом 2 этажа. У нас есть дозвол муниципальной безопасности, вот можете его заснять, если нужно. У нас есть разрешение на проведение работы инфоксводоканалом. Поэтому в данный момент нами написано заявление по самоуправству, и полиция будет разбираться. Рецидивіст вкрав одяг у суді під час слухання своєї ж справи про раніше вчинені злочини. Куртку з грошима та документами він поцупив прямо з служебного кабінету суду на Одещині. Усе це зафіксували камери спостереження, після чого ізмаїльські правоохоронці встановили особу 33-річного зловмисника. Частину викраденого майна вдалося повернути власнику, однак гроші в сумі 500 гривень крадій встиг витратити. Розпочато кримінальне провадження. Громадський центр правосуддя Одеської області запрацює на базі Київського районного суду. Там проводитимуть безкоштовні правові консультації, тренінги та лекції для одеситів. Його учасники співпрацюватимуть з усіма правоохоронними органами. Аналогічних проєктів в Україні ще немає. З різноманітними питаннями можуть звертатись люди. Нема такого питання, щоб, щоб людина не мала звернутися. Виборчий процес, земельний процес, спадкова спрямованість, там, пенсійне, різноманітні питання. Саме цей громадський центр правосуддя, саме те, що він буде робити, якраз і покаже, що таке верховенство права в дії. Освідчення на шикуванні. В День всіх закоханих під управлінням патрульної поліції військовослужбовець і учасник АТО Ігор Сідрагунський зробив пропозицію капралу Юлії Бабакові. Чи почув закоханий чоловік омріяне так? Дивіться у наступному сюжеті. До пропозиції хлопець ретельно підготувався, взяв вихідні на службі та спланував усе покроково. Аби кохана ні про що не здогадалася, напередодні посварився з нею. Мы перед этим поссорились, дня три не общались. Ну, я решил, что пора делать предложение. Не знаю, хотелось сделать ей приятно, что-то такое невероятное. Зробити пропозицію Ігор вирішив у Юлі на роботі. Вона працює патрульною, отже зранку має бути на шикуванні. На сьогоднішній день ви зборуєте на службі. А чому? Зустрічайте. Сегодня второй день влюбленных наш. Первый я не смог быть с тобой вместе, но сегодня я рядом и хочу, чтобы ты рядом была со мной всю жизнь. Выходи за меня. Конечно, да. Это так неожиданно. Ну, как я могла догадаться? Его вообще нету просто в Одессе. Он сейчас в командировке в Херсонской области. Я очень люблю мелодрамы смотреть, фильмы о любви, красиво, когда все. Но я никогда не думала, что такое может оказаться со мной. Это как-то за гранью фантастики. І тут рядом мій молодий чоловік з цвітами. Щоб молоді люди мали змогу провести тепер вже їхнє особисте свято разом, на роботі Юлії дали вихідний. Да, сьогодні і вихідний, якщо треба буде, і завтра. Тому що практично ту роботу, яку було треба зробити на цій неділі, вона вже зробила. Весілля пара планує зіграти через декілька місяців, коли у Ігоря закінчиться контракт. Після цього хлопець переїде до Одеси, щоб бути разом з коханою. Катерина Банкова, Яна Туренко, Андрій Кульба та Микита Крячко. 7-й канал.
Україна втрачає фермерський потенціал. Кількість таких господарств за неповні 20 років зменшилася на 25%. На сьогодні їх налічується 30 тисяч. Негативну динаміку пояснюють відсутністю ефективних державних програм підтримки, зокрема і сімейного фермерства, як у Польщі. Із 91-го до 2001-го в Одеській області було створено майже 6 тисяч фермерських господарств. Вже не біля 6, а менше 5, більше 4. Тобто відсотків більше 20 не ведуть уже діяльності. Не менш важливо не тільки вирощувати, а й переробляти врожай. Тож, на думку фермерів, держава має надавати кооперативам пільгові позики на будівництво переробних підприємств. Ніякої потім не буде надобності людям їхати з села, ту саму, як я вже говорив, Італію, Польщу чи іще там якусь європейську країну, із нашої пшениці робити макарони, потім привозити вже з більшою ціною в наші супермаркети, продавати українському населенню, в тому числі і в Одеській області. Розвитку фермерського господарства мають сприяти також зменшення фіскального тиску, протидія рейдерським захопленням землі та успішних господарств, а ще реальна боротьба з корупцією в земельній сфері. Експерти переконані, відкриття ринку землі без вирішення окремих окреслених проблем не змінить докорінно ситуацію в аграрній сфері. Міжнародний день дарування книг відсвяткували в бібліотеці Грушевського. На його честь в закладі пройшли урочистості за участю любителів книг. Після офіційних привітань гості подарували бібліотеці з півсотні нових видань. 100 шедеврів американської живописи. Якщо ви відкриєте першу страницю, или в середине, вы посмотрите. Очень, очень интересные имена, которых мы не слышали, не знали и вообще никогда не видели в таком отображении. Он тираж, ну, как оценивается этот альбом? Обратим внимание на то, что издан тиражом 2000 экземпляров. Это капля в море, просто-напросто. Все начинается с книги, начнем, и с любови. Адже книга, мабуть, зберігає цю велику таємницю, таємницю кохання. Міжнародний день дарування книг порівняно нове свято. Його започаткували у 2012 році заради того, щоб об'єднати всіх, хто полюбляє читати книги і прищеплює любов до них дітям. Кохання понад усе. 31 пара одеситів зареєструвала свій шлюб у День Святого Валентина в Малиновському відділі ДРАЦ. Євген та Вікі, 14-та пара, що 14 лютого поєднали свої серця точнісінько о 14-й годині. Молодята спеціально підбирали день та час. А ось на те, що їхнє свято кохання відбудеться у ефірі 7-го каналу, зовсім не очікували. Планировали мы вместе, наверное, лет 8. 8, да, 8 лет планировали, 8 как лет бы. Ждала. Дата 14 февраля и в 14:00, как бы, поэтому День влюблённых, а мы, наверное, да. Самые влюблённые. Мы любим друг друга, поэтому наша мечта сбылась. Для наступних закоханих Ірини та Ігоря камера та прямі ефіри – річ звичайна і навіть буденна. Наречена сама працює журналістом, а ще вона волонтер та щаслива мама 8 дітей. 4 чоловікові сини і 4 її власні доньки. 14 число – це як ми познайомилися, перше свідання було з цим днем. І... Вот так вот решились на 14 число. Как уже говорил мой супруг, мы если иногда ночью едем и видим какое-то происшествие, там вот задержание на Малой Арнаутской, тут же набираем Лену Ионову, сами бегаем, все это оперативно. Ну, нормально, я еще общественник. Рожеві пелікани стали найромантичнішою парою одеського зоопарку. За конкурсантів голосували у Фейсбуці. Найкращих визначили за кількістю вподобань. Переможців привітали задоволені діти. Детально про свято у наступному сюжеті Катерини Банкової. У зо
зоопарку обрали найромантичнішу пару року. За перші змагались закохані верблюди, пелікани, вовки, лані та інші. За умовами конкурсу переможець мав набрати найбільшу кількість лайків. А ти за кого голосувала? За пеліканів. Тому що вони, у них дуже смішний клюв і рот. Пальму першості забрали рожеві пелікани. Гості привітали переможців, а після погодували їх свіжим карасем. Пари, які виставляли на конкурс, це іменно влюблені пари, тобто, у яких є любов, у яких є сім'я, у яких є діти. І победили пелікани. Я думаю, що тут грала роль, во-первых, якби сама роль личності пелікана, да, скажімо так. Ця птиця дуже красива, дуже необычна, дуже така солідна, з дуже таким цікавим поведінням. Вона дуже подобається посетителям, тому що пелікан завжди себе несе. Как бы он такой осознает собственную значимость. В общем, у него в глазах написано, что он такой важный. Вырастает так называемые брачные перья, то есть холок такой очень пушистый, яркий. Сейчас он еще не сильно выражен, но буквально в конце марта, к марту вырастают очень красивые перья. Таким образом, они привлекают самок и самцов. Начинаются такие игры, танцы и вот всячески починають ухажувати друг за другом птиці. В конкурсі, окрім пеліканів, взяли участь двогорбі верблюди, австралійські квакші, сірі вовки, муфлони та лані. Нагадаємо, торік найромантичнішими були амурські тигри, Наталі та Тайгер. Катерина Банкова, Ігор Казанжи, 7 канал. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за нашими новинами завжди можна на офіційному сайті 7 каналу та у соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером редакції 726-3226. Залишайтеся з нами, це наше місто та ваш 7 телеканал.